Доброго дня, шановні глядачі. А зараз до вашої уваги наш наступний спікер. Це Крижановський Олександр Феліксович, учитель математики Харківського НВК номер 45, академічна гімназія. Вчитель-методист, заслужений вчитель України, співавтор серії підручників з геометрії для 7 та 11 класів. Прошу вас, Олександр Феліксович. Доброго дня, шановні учасники вебінару. Сьогодні я маю таку радість поділитися з вами деякими моментами, на мій погляд, цікавими щодо курсу геометрії 8 класу, звертаю вашу увагу одразу. Це тема, яка якраз десь зараз вивчається в школі, там залежно від ваших планів. Це площа многокутників. Це доволі цікава тема, і я розповім деякі моменти, як вона розкрита саме у нашому підручнику, саме нашого методичному комплекті, а комплект стосується 7, 8, 9, 10 і 11 класів, але саме у 8 класі школярі вперше знайомляться з площею, якщо не враховувати їх якісь попередні невеличкі знання з курсу 5-6 класу. Розкажу такий коротенький план того, що я буду сьогодні розказувати. По-перше, я розповім, які логічні наголоси, на мій погляд, потрібно встановити при викладанні теми площі. Ну, зокрема, за нашим підручником. По-друге, наш підручник містить таку окрему лінію опорних задач, які можна використовувати, зокрема, як теореми, щоб не доводити їх окремо на уроці. Вчитель може задати їх чи на дому, чи для самостійної роботи, але потім учні можуть користатися результатами цих завдань при розв'язуванні інших завдань. Я сьогодні покажу, що це дуже-дуже скорочує час на розв'язування певної низки задач. Ну і по-третє, взагалі-то кажучи, курс геометрії, він складається з певних навичок, а ці навички, у свою чергу, поділяються на різні групи, і одна з таких груп – це геометричні методи. Ось саме про метод площ я сьогодні розкажу, як він саме розкритий у нашому методичному комплекті. Ну, по-перше, якщо мова йде про площі, є багато різних підходів, як їх вводити. В нашому підручнику вони вводяться спочатку наочно, а потім вже більш строго аксіоматично. І тут вчитель має цікаву таку можливість провести аналогії між тим, що було у 7 класі, коли діти вивчали, скажімо, відрізки та їх довжини, кути та їх градусні міри, і саме площі многокутників. Ось дивіться, на слайді представлено таблицю, аналогію основних властивостей довжин відрізків і площ многокутників. Дійсно, про відрізки одна з найбільш таких вживаних аксіом, це аксіома про відрізки, кожен відрізок має певну довжину, що виражається додатним числом у заданих одиницях вимірювання, аксіома вимірювання відрізків. І поруч ми бачимо аксіому або властивість, як її не назви, кожний многокутник має певну площу, яка однозначно визначається в заданих одиницях вимірювання. Як бачимо, тут є певна аналогія. Друга аналогія – довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які відрізок ділиться будь-якою його точкою. Тобто друга частина аксіоми вимірювання відрізків. Про площі маємо аналогічну властивість. Якщо многокутник складений з кількох многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників. Тобто учні бачать, що те, що вони проходили у 7 класі, з одного боку зовсім не стосується площ, але ті самі міркування, що вони вже проходили про відрізки, можна пристосувати і до площ. Третя аналогія. Рівні відрізки мають рівні довжини. В деяких підручниках це властивість чи аксіома, у нашому підручнику це деякий наслідок з аксіом. Про многокутники, це аксіома, рівні многокутники мають рівні площі. Тобто многокутники, які збігаються при накладанні, мають рівні площі. Таку ж саму аналогію можна провести не тільки для довжин відрізків і площ многокутників, але і для кутів та їх градусних мір.
Це доречно, наприклад, запитати учнів, які вони можуть пригадати основні властивості кутів, і як вони співставляються з аксіомами саме площ. Так? Тепер те, що дійсно кожен учитель розуміє цього слайду, але я хотів би ще раз наголосити, що у темі площі, окрім саме методу площ, є декілька невеличка кількість важливих формул: площа прямокутника, паралелограма, трикутника. З цього можна як наслідок отримати, і це зроблено в нашому підручнику, площа прямокутного трикутника, ромба, рівностороннього трикутника і площа трапеції. Тобто самі основні формули, які є у програмі навіть рівня стандарт. І основне, чому, на мій погляд, повинен вчитель навчити в цій темі, як за допомогою цієї невеличкої кількості формул розв'язувати вже досить складні задачі. Чи то будуть задачі на конкретне обчислення з числами, чи то будуть задачі на складання формул, чи то будуть задачі деякі і творчі, але майже всі задачі в цій темі ґрунтуються на ось цих 5 пунктах. Тому можна по-різному побудувати викладання цієї теми. Можна його побудувати так само, як у підручнику, наприклад, невеличкий фрагмент теорії площа прямокутника, потім низка задач, потім ще невеличкий фрагмент теорії площа паралелограма, потім низка задач, і так далі, і так далі. А можна побудувати дещо по-іншому. Можна на першому ж уроці з теми показати дітям без доведення, але всі ці формули, їх можна унаочнити легко, намалювавши зв'язок між ними. А потім розв'язувати вже задачі так, щоб учень не був обмежений тільки, ми можемо застосовувати тільки площу прямокутника і паралелограма. А якщо на малюнку трикутника, то ясно, що більш доречно застосувати одразу формулу площі трикутника. А потім на пізніших уроках вже приводити доведення цих формул. Площа доволі складно доводиться, тому у нашому підручнику в основному розділі ми так наочно описали, звідки береться така формула. Для тих класів і учнів, які зацікавляться більш ґрунтовним доведенням, то доведення цієї формули є у додатку до підручника. Тепер я розкажу більш докладно про опорні задачі, що їх вміщено у нашому підручнику в темі площі. Таких основних опорних задач 4. Деякі з них вміщено в основному тексті підручника з доведенням. Деякі вміщено там же, але без доведення, так, щоб учні мали можливість самостійно отримати необхідні результати. А деякі задачі вміщено серед задач для самостійної роботи наприкінці розділу. Ось для зручності я їх зібрав на одному слайді. Отже, перша така важлива дуже властивість. Медіани ділять трикутник на два рівновеликі трикутники. Ми не називали це теоремою, хоча за змістом це теорема і є, щоб не переобтяжувати кількість матеріалу, яка обов'язкова для вивчення учнями. Але ця властивість, я сьогодні покажу, дуже спрощує розв'язання багатьох задач. Друге, якщо висоти двох трикутників рівні, то відношення площ трикутників дорівнює відношенню їх основ. І якщо основи двох трикутників рівні, то площі відносяться як висоти. Ці дві задачі вміщено прямо в тексті параграфа, але для самостійного опрацювання. І нарешті задача про трапецію, що діагоналі ділять трапецію на 4 трикутники, два з яких рівновеликі, а площі двох інших відносяться як квадрати основ. Отже, нагадаю, яким простеньким методом можна довести ці всі 4 твердження. Ну, по-перше, про медіану. Ось ви бачите у правому верхньому куті малюночок відповідний з підручника. І якщо BM – медіана трикутника ABC, то достатньо помітити, що трикутники ABM та CBM мають одну ту саму висоту BH, тільки вона міститься в одному трикутнику і не міститься в іншому. А основи цих трикутників AM і MC рівні, бо BM – це медіана, за означенням медіани. Ну, тобто, використовуючи формулу площі трикутника, що площа трикутника – це півдобуток основи на відповідну висоту,
Ми отримуємо, що площаді трикутників АБМ та ЦБМ є рівні, бо висоти є однакові, а основи є рівні. Ось і все доведення. Воно вміщено у підручнику, і потім таке там невеличке зроблене зауваження, що аналогічно доводяться два інші твердження, які ось тут приведено на слайді другим та третім. Дійсно, їх можна довести і одночасно. От дивіться, справа на слайді є три формули. Що вони означають? Якщо ми візьмемо площу одного трикутника, це буде півдобуток відповідної основи на висоту. І площу другого трикутника S2, півдобуток відповідної основи на висоту. І нам залишається тільки поділити першу формулу на другу. Тобто ми і знайдемо відношення площ цих трикутників. Одна друга, звісно ж, скорочується. І тому ми маємо відношення А1H1 до А2H2. А потім дивимось, друга задача. Якщо висоти двох трикутників рівні, тобто H1 і H2 скорочуються, і ми маємо відношення основ А1 до А2. Третя задача, якщо основи двох трикутників рівні, тобто А1 і А2 є рівними, вони скорочуються, і відношення площ дорівнює відношенню висот. Тобто з цих формул випливає розв'язання задачі і зразу і третьої задачі. Тобто це дійсно є узагальнення, бо для медіани основи відповідних трикутничків відносяться як один до одного, тому і площі відповідних трикутників є рівними. Тепер щодо четвертої задачі про діагоналі трапеції. Ця задача не така простенька, як три попередні, тому вона вміщена вже для більш ґрунтовної самостійної роботи. Хоча, якщо ми побачимо трапецію ось на слайді, вона справа знизу, то що можна одразу помітити? Одразу можна помітити, що трикутники АОД і СОБ є подібними за двома кутами. Так, дійсно, там є вертикальні кути при вершині О і внутрішні різносторонні при вершинах А та С. Тобто ці трикутники подібні за двома кутами. А в теорії в нашому підручнику доведено, що площі подібних трикутників відносяться як квадрат коефіцієнта подібності. Звісно, що коефіцієнт подібності – це є відношення основ B, C, A, бо це і є відповідні сторони цих трикутників. Ну а тому площі відносяться як квадрат коефіцієнта подібності, тобто квадрат відношення основ. Одну частину задачі доведено. Друга частина задачі більш цікава тим, що потребує додаткових побудов. Потрібно довести, що площі трикутників АБО і ДЦО є рівними. Отут можна таке цікаве зробити з дітьми. Хай вони помалюють. Якщо вони намалюють рівнобедрену трапецію, то насправді вони побачать, що ці трикутники є рівні, і це доволі просто довести. А звісно, що у рівних трикутників є рівні площі. А можна тоді у дітей запитати, а чи вірно, що обернене твердження буде справджуватися, тобто якщо площі трикутники є рівними, то трикутники є рівними. І ось якраз приклад, що це твердження не є взагалі-то вірним. Тобто можна намалювати нерівнобічну трапецію ABCD, в неї трикутники ABO і DCO не будуть рівними, ну хоча б тому, що AB і CD будуть різні, але площі цих трикутників будуть рівними. Наприклад, це можна довести таким чином. Розглянемо трикутники ABD та DCA. У цих трикутників є спільна основа AD, а якщо провести до неї висоти з вершин B та C відповідно, то вони є рівними, як і будь-які висоти трапеції. А тому площі цих трикутників є рівними ABD і DCA. Але ці трикутники складаються з двох частин. Відповідно, ABO і DOA, і DCO і DOA. І ми бачимо, що частина DOA у них є спільною, а взагалі площі трикутників є рівні, тобто і площі частин, що залишилися, є рівними. Тобто площа трикутника ABO дорівнює площі трикутника DCO. До речі, ця задача корисна ще й тим, що показує, що про площі теж, якщо розв'язувати задачу, можуть застосовуватися саме формули, а можуть застосовуватися також додаткові побудови. Всі ці задачі це були звичайні для трапеції додаткові побудови, висоти, але можуть і більш цікаві застосовуватися. А тепер найбільш корисна
як ці опорні задачі можна пристосувати до розв'язання інших задач. Ось, для прикладу, низка таких задач нашого підручника. Для, значить, проведено також їх номери. І показано, що це є групи А, Б, на наступному слайді буде там В, і додаткові задачі. Тобто у будь-якій частині підручника з теми площі, з розділу площі, можна зустріти задачі, які дуже легко розв'язати за допомогою задач, які ми назвали опорними. Ну, ви бачите, що перша задача стосується того, що паралелограм ділиться діагоналями на рівновеликі трикутники. 589 задача, значить, відома площа деякого трикутничка S і знайти площу заштрихованого трикутничка, подібний сюжету номеру 590, а у номеру 593 такий дуже цікавий факт про точку перетину медіан, що якщо провести всі медіани у трикутнику, то ми отримаємо 6, взагалі-то кажучи, нерівних трикутників, але рівновеликих. Ну, щодо доведення. Значить, про діагоналі паралелограми це доволі проста задача. Якщо поглянути на трикутники АОБ і АОД, то АО за властивістю паралелограма буде медіаною трикутника БАД, а отже ділить його на два рівновеликих трикутники. І ми бачимо, що дійсна задача групи А. Щодо задач групи Б. Ось ми бачимо, що на малюночку в нас є трикутник АДЄ площі С, а потрібно знайти площу трикутника CDB. І тут що можна помітити, дивіться, що коли ми побачимо трикутник ДАБ, то в ньому АЄ – це медіана, а отже площа трикутника цього ділиться навпіл. Тобто площа трикутника АДЄ дорівнює площі трикутника АБЄ. Ось я там теж помітив S. А тепер дивіться, трикутник ABC. В ньому BD є медіаною, тобто ділить площу цього трикутника навпіл. А площа трикутника ABD, ми бачимо, S плюс S – це 2S. Тобто площа трикутника BDC теж дорівнює 2S. Отже, за допомогою опорної задачі про властивість медіани ми доволі швидко розв'язали цю задачу. Наступну. Дивіться, теж є трикутник ABC, в якому площа певної частини дорівнює S, а потрібно знайти площу заштрихованої частини. Як це робиться? Можна побачити, що площа трикутника ABE дорівнює половині площі трикутника ABC. Чому? Тому що АЄ є медіаною. А тому значить, вона ділить площу трикутника навпіл. Тобто площа трикутника АБЄ – це половина площі трикутника АБЦ. А тепер погляньмо, ще є друга медіана – CD. Вона теж ділить площу трикутника навпіл. Тобто площа трикутника CBD – це теж половина площі трикутника АБЦ. Ці два трикутники АБЄ та CDB містять спільну частину. Це чотирикутник з вершинами БДЄ та невідміченою точкою. А якщо так, вони мають рівні площі і мають спільну частину, то площі інших частин теж є рівними. Тому якщо площа однієї з них дорівнює S, то площа другої частини теж дорівнює S. І от ми маємо вже відповідь на дану задачу, фактично без додаткових побудов. Далі. Наступна задача взагалі-то дуже цікава, тому що її можна доводити багатьма різними способами. Ну, давайте, по-перше, поглянемо. Якщо в нас є трикутник ABC, в ньому проведено медіани CD, AE та BF, точка перетину медіан M, то ми знаємо з
опорної задачі, що медіана МФ ділить площу трикутника АМЦ навпіл. Отже, відмітимо це. Тобто трикутнички відмічені мають однакову площу. Далі, за попередньою саме задачею, площі трикутника АМФ і БМЄ теж є рівними. Теж відмітимо це. Далі, МЄ є медіаною трикутника БМЦ, тобто ділить площу цього трикутника навпіл. Теж можемо підписати. Таким саме чином отримуємо, що площі трикутників FMC і BMD з попередньої задачі є рівними. І нарешті, оскільки MD є медіаною трикутника AMB, то вона ділить його площу навпіл. Отже, на цьому малюночку вже можна наочно бачити, що всі 6 маленьких трикутників мають однакову площу. Це таке простеньке доведення, і у більшості класів, мабуть, таким чином можна і розв'язувати. Але для дітей, які більш зацікавляться властивістю точки перетину медіан та площ, можна ще таке запропонувати. Дивіться, якщо подивитись на трикутник АМЄ, перепрошую, АЦЄ, то лінія CM розбиває його на два трикутнички – АМЦ та CEM. Якщо провести спільну висоту у цих трикутниках, ось, наприклад, вона є на малюночку, то тоді що ми бачимо? Що висота в цих трикутниках є спільною, а отже працює інша опорна задача. Що площі трикутничків АМЦ та CEM відносяться як основи, а основи АМ і МЄ відносяться як 2 до 1, за основною властивістю точки, точки перетину медіан трикутника. А отже, і площі відповідних трикутників АМЦ та CEM відносяться як 2 до 1. Ну, оскільки МФ ще й медіана у трикутнику АМЦ, то ми бачимо, що трикутники АМФ, ФМЦ і CEM мають однакову площу. Ну, і такими самими міркуваннями можна про всі трикутнички маленькі помітити, що вони мають однакову площу. Є ще більш цікава постановка цієї проблеми. Якщо не враховувати, що точка перетину медіан ділить кожну із них у відношенні 2 до 1, як це довести за допомогою саме площ? Ну, якщо попередньо довести, наприклад, що вони всі перетинаються в одній точці. Ось саме з цього, що ми маємо, що всі 6 трикутників мають однакову площу, а потім застосувати опорну задачу, що площі трикутників, наприклад, АМЦ та CEM, які мають спільну висоту, відносяться як їх основи, а площі відносяться як 2S до S, тобто 2 до 1, то ми маємо звідси основну властивість точки перетину медіан трикутника, що АМ до МЄ відносяться як 2 до 1. Тобто це така цікава задача з виходом у інші теми. Декілька більш складних задач, які вміщені у нашому підручнику, але теж за допомогою згаданих вже опорних задач, вони не так вже важко розв'язуються. Це задачі, тут приведено приклади задачі групи В, за даними рисунка знайдіть площу трикутника ABC. Додаткова задача, через вершину трикутника проведіть дві прямі, які ділять трикутник на три рівновеликі частини. І задача підвищеної складності, усередині трикутника ABC обрана точку М, таку, що трикутники ABM, BMC та AMC рівновеликі. Доведіть, що точка М – точка перетину медіан трикутника. Отже, як їх розв'язати за допомогою наших опорних задач? Ну, щодо першої з них. Ви бачите, що є на малюнку трикутника BC відповідні побудови, і площа трикутника DEF дорівнює S. Ми застосуємо декілька разів теорему про властивість медіани трикутника. Тобто, що вона ділить площу навпіл. Для цього побудуємо медіани трикутників ABE, CFB та ADC.
От дивіться, будую всі ці три медіани. Тепер, що ми можемо сказати? Що у нас, наприклад, BDF проведена медіана. Вона ділить його на дві частини рівної площі. Відмітимо це. Те ж саме можна сказати і про трикутничок ABE. Вона ділить його на медіана BD ділить його на дві частини рівної площі. Те ж саме тепер можна сказати про трикутничок DEC. Медіана EF ділить його на дві частини рівної площі. Тепер те ж саме можна сказати про трикутничок BCF. Медіана CE ділить його на два трикутники рівної площі. Тепер те ж саме можна сказати про трикутничок AFE. В ньому медіана вже FD. І вона ділить його на дві частини рівної площі. Ну і на сам кінець для трикутничка ADC медіана AF ділить його на два трикутнички рівної площі. Отже, ми бачимо, що площі всіх маленьких трикутників є рівними. Осталося тільки порахувати, що цих маленьких трикутників є 7, тобто відповідь 7S. Тепер була інша задача через вершини трикутника. Зараз я намалюю трикутник. Провести прямі дві, які розділять цей трикутник на три равновеликі трикутники. То якщо скористуватися одразу опорною задачею, що коли у трикутників є рівні висоти, то їх площі відносяться як основа, то звідси випливає розв'язання цієї задачі. Якщо ми сторону трикутника розділимо на три рівні частини, і через ці точки поділу і протилежну вершину проведемо відрізки, ну взагалі то кажучи прямі, але нам достатньо тут буде відрізків. Ні. Маленькі трикутники будуть мати рівні площі. Чому? Бо в них усіх є спільна висота. Зверніть на це увагу. У всіх трикутників, ось я її намалюю зараз, є спільна висота. А тому, за опорною задачею, їх площі відношення площ дорівнює відношення основ, основи є рівними, тобто і площі є рівними. Далі. Тепер щодо задачі про точку М всередині трикутника ABC, таку, що трикутники AMC, ABM та CBM є рівновеликими. Дивіться, тут є дуже коротенький розв'язок, але він не такий вже очевидний для учнів, незважаючи на те, що є коротеньким. Ну дійсно, будемо міркувати методом від супротивного. Нехай точка М не є точкою перетину медіану. Але де ж тоді є точка перетину медіану? Вона тоді буде міститись в одному з трикутничків ABM, BMC чи AMC. Ну, наприклад, якщо вона міститься у трикутничку AMC. Зараз я намалюю відповідну точку і з'єднаю її з вершинами A та C. Нехай це буде точка К. Тоді що ми маємо на такому малюночку? Ми знаємо, що для точки перетину медіан, доводили вже сьогодні, є така властивість, що якщо провести всі медіани, то буде 6 відповідно рівновеликих трикутничків. Тобто 20 трикутнички, сума їх площ буде дорівнювати 1/3 площі трикутника ABC. Отже, ми маємо, що площа трикутника AKC буде дорівнювати 1/3 площі трикутника ABC. Але і точка М за умовою має таку саму властивість. Що ми звідси маємо? Ми маємо, що площа трикутника AMC дорівнює площі трикутника AKC. Але якщо точка К лежить всередині трикутника МЦ, то таке неможливо за аксіомою площі. Отже, точка К не може лежати всередині трикутника МЦ, так само АБМ, так само ЦБМ. Отже, вона лежить на межі того, того і того трикутника одночасно, а це і є точка М. Тобто
наша точка перетину медіан К збігається з точкою М. Необхідну властивість доведено. На слайді представлено деякий додатковий матеріал, якого немає у підручнику. І якщо ви зацікавилися цією темою, застосування властивості медіан і застосування опорних задач, які вмішані в нашому підручнику для знаходження площ, то ви можете скористатися цими матеріалами. Тепер щодо методу площ, тобто саме, ну, на мій погляд, може і самому корисному, що є у цій темі, ну, так, з наукової точки зору такої побутової, то, може, і обчислення є більш важливі, але з наукової точки зору саме метод площ є таким дуже цікавим інструментом геометричним. Наведу приклади з нашого підручника. Номер 622, група А. Користуючись методом площ, доведіть, що в рівнобедреному трикутнику висоти, проведені до бічних сторін, є рівні. Ну, дійсно, площа трикутника – це бічна сторона, помножити на відповідну висоту і навпіл. Оскільки це один і той самий трикутник, а бічні сторони є рівні, то і висоти є рівні. Все доведено. Номер 632. Доведіть методом площ метричне співвідношення у прямокутному трикутнику. До речі, треба сказати, що у нашому підручнику воно вперше доводиться методом подібності. А ось ще таке цікаве обґрунтування цієї формули за допомогою методу площ. Дійсно, справа, ви бачите малюнок. Площа прямокутного трикутника з одного боку – це добуток гіпотенузи С на відповідну висоту H з індексом С. А з другого боку, ну і навпіл, звісно, а з другого боку це півдобуток катетів А на Б. Скорочуючи на 1/2, отримаємо результат номер 632. Номер 635, група В. Доведіть, що сторони трикутника обернено пропорційні його висотам. Теж в умові площ немає, але дуже корисно дітям пояснити, що коли в умові площ немає, це не означає, взагалі-то кажучи, що їх не буде у розв'язанні. Дійсно, якщо ми запишемо площу трикутника S дорівнює 1/2 А на HA, відповідно 1/2 B на HB, відповідно 1/2 C на HC, і поділимо, наприклад, першу формулу на другу, то ми отримаємо відповідь, що А до Б відноситься як одиничка до HA до одинички на HB. Так само і останню рівність. Дещо ґрунтовніше про номер 593, користуючись рисунком, доведіть методом площ, тут написано це саме задача, властивість бісектриси трикутника. Дійсно, якщо ми маємо трикутник ABC і бісектрису BD, то площу трикутника ABD і CBD легко порівняти. Дійсно, в них однакові висоти DE та DF. Чому? За основною властивістю бісектриси кута трикутника, що будь-яка точка такої бісектриси є рівновіддаленою від сторін трикутника. Тобто ми маємо, що DE дорівнює DF. А отже, за опорною задачею, якщо площі трикутників, у яких є однакові висоти, відносяться як відповідні сторони. Тобто площа трикутника ABD відноситься до площі трикутника CBD як AB до BC. З іншого боку, якщо розглянути висоти цих самих трикутників, проведені з точки B, зараз я проведу, то ми бачимо, що в них є спільна висота, проведена з точки B. Ну, наприклад, BH. А тому їх площі, за іншою вже опорною задачею, відносяться як відповідні основи, тобто як AD до DC. Тобто відношення площ трикутників ABD і CBD з одного боку дорівнює AB до BC, з іншого боку дорівнює AD до DC. Звідси і отримаємо формулу, яка виражає властивість бісектриси, що вона ділить сторону на відрізки, які пропорційні двом іншим сторонам. Тобто AD до DC дорівнює AB до BC. Можна і наочно показати дітям, як тут працює метод площ, а заодно і повторити таку важливу властивість бісектриси, бо вона була доведена у попередній темі.
Яка перспектива розвитку цієї теми? Ну, звісно, що в 9 класі дуже багато матеріалу буде присвячено площам, як їх обчислювати ще й за допомогою тригонометричних функцій. Але остання тема 8 класу з геометрії, тобто розв'язування прямокутних трикутників, теж, звісно, має зв'язки з темою площі, зокрема у нашому підручнику. Для наочності наведено деякі номери з нашого підручника, які вміщено в цій темі, але, звісно, що вони мають стосунок до площ. Наприклад, 743 – сторони паралелограма дорівнює 4 корення з 2 та 8, а гострий кут 45 градусів. Знайдіть висоти і площу паралелограма. Тобто, отже, можна дітям і наперед показати, що їх ще чекає зв'язок з площами. Те ж саме в номері 744 треба знайти сторону і площу ромба. Більш цікаво, з деякої точки зору, номер 754, бо в умові нічого про площі взагалі-то не сказано. Знайдіть синус 75 градусів. Але таке стандартне доведення цього факту, щоб не використовувати складні там тригонометричні формули, які ще, до речі, діти не вивчають у 8 класі, доречно застосувати саме метод площ, подібний до того, як я розказував про властивість бісектриси. Номер 755. Ця задача корисна з тої точки зору, що відповідь ми отримаємо для площі, але в умові, окрім площі деякого об'єкту, як сьогодні вже було, є ще певний кут альфа. Як от зв'язати кути і площі? Ясно, що для цього якраз і є тема розв'язання прямокутних трикутників, тобто, зокрема, синуси. На мій погляд, тема площа дуже цікава, і вона, звісно, що має таке наочне практичне застосування, бо при будь-яких роботах, які робляться, завжди вимірюється чи то площа якогось майданчика, чи то площа якоїсь меблі, чи то площа стін і так інше, і так далі, і так далі. Але якщо це досить проста фігура, наприклад, прямокутник, так, то можна напряму виміряти довжину, ширину і все там знайти площу. А якщо це більш складна якась фігура, як з нею працювати? Ось, наприклад, діти після 8 класу вже мають деякий досвід з цього приводу. До речі, у підручнику також є задачі практичного змісту із теми площі, із теми розв'язування прямокутних трикутників. Тобто, щоб діти побачили, що геометрія не є суто теоретичним предметом. Ну, сподіваюся, що такий невеличкий мій виступ вас зацікавив з точки зору, як розказати про тему площі у 8 класі. Тепер деяке ще важливе оголошення, що друга сесія онлайн-проєкту «Інтерактивна школа творчого вчителя» відбудеться вже доволі скоро, з 25 квітня до 7 травня, і вона вже більш ґрунтовно буде присвячена підручникам цього року, так би мовити, конкурсу, підручникам 8 класу. Ну, а ми вже з вами почали про це розмовляти. Щодо другого важливого такого оголошення, що я знаю по собі, бо я теж працюю у школі, що є певні проблеми з підручниками 7-х, ну і 4-х, звісно, класів, там з держзамовленням, з коштами і так далі. Тому видавництво «Ранок» пропонує всім безкоштовно завантажити електронну версію підручників і таким чином вийти з ситуації, ну, до того моменту, коли дійсно держава розрахується за весь наклад підручників. Тобто ось ви бачите на слайді посилання на безкоштовне завантаження підручників, зокрема нашого підручника для 7 класу. Цього року буде ще оновлений підручник для 8 класу. Весь методичний комплект оновлюється, вдосконалюється, але ви бачите, що автори працюють над вдосконаленням, але через певні проблеми у державі не завжди кошти доходять таким чином, щоб класи були забезпечені потрібною літературою. Ну, ось видавництво «Ранок» таким чином вийшло з ситуації, тобто можете ці книжки завантажити.
При попередній реєстрації було задано певну низку питань, я зараз на деякі з них відповім, а потім ще відповім, якщо у вас з'явилися питання щодо саме теми вебінару. Ну, по-перше, є багато питань, яким чином площі стосуються 7 класу, це є деякою недоречністю. Дійсно, це так, але там просто в темі невірно було вказано, що 7 клас, звичайно ж, що площі проходяться у 8 класі, хоча для певних учнів площі, звісно, стали цікавим предметом ще там з 5 класу. Чи відповідає викладання теорії методів розв'язку задач віковим особливостям учнів? Ну, якщо мова йде саме про наш підручник, ну, на мій погляд, відповідає, і дійсно є багато таких схвальних відгуків про наш підручник. Чи доцільно на початку кожної теми давати прикладну задачу при вивченні площ многокутників? Ну, тут ситуація така, може і не на кожному уроці, але те, що прикладні задачі повинні бути, щоб діти їх розв'язували на уроках і вдома, це дійсно дуже корисно. Вони не вважали геометрію такою сухою вже наукою. Значить, яким чином краще учневі подавати матеріал, послідовність та методи викладання для досягнення найефективніших результатів на уроках геометрії? Ну, щодо теми площі, то дещо я відповів на це питання. А так, звісно, що це ситуативна річ. Якщо у вас клас є таким дуже сильним, потужним з математики, то можна зосередитися на більш складних задачах. Якщо ж клас, наприклад, такий більш слабенький, але все одно ж вони повинні опанувати, ну, хоча б на такому початковому рівні, на рівні стандарту все це, то в нашому підручнику для цього є доволі широкий вибір завдань. Це стосується усіх підручників з 7 по 11 клас, там є завдання рівня А, Б, В, додаткові задачі, графічні вправи, усні вправи. Тобто ви можете пристосуватися саме до тієї ситуації, яка у вас склалася на уроці. Які прикладні задачі можна використати для значимості даної теми? Ну, щодо теми площі, то, звісно, такі задачі є і у підручнику, але будь-яке навколо вас, якщо озирнутися у тому ж класі, виміряти площу там стелі, пола, там стін, дошки, а потім ще можна їх ускладнити, якщо, наприклад, для дошки відома діагоналі, відома довжина, а висоту ви не поміряєте, бо дуже високо. Як тоді застосувати теорему Піфагора і таке інше? Чи будуть створені нові методичні комплекти до нових підручників? Чим відрізняються нові підручники від діючих? Значить, нові, методичні комплекти, вони і були, так, але вони будуть оновлені, зокрема, як і у 7 класі, у 8 теж до них додаються тести. Окрім того, на сайті видавництва «Рана» буде розміщено і за 7 вже розміщено, за 8 буде розміщено матеріали для інтерактивного навчання, тобто відеоматеріали, а також можливість для учнів безкоштовно пройти тестування з будь-якої теми. А також буде розміщено додаткові більш складні задачі для вчителів, які працюють з обдарованими дітьми. Чим відрізняються нові підручники від діючих? Ну, відрізняються вони тим, як кажуть, що ми враховуємо зворотній зв'язок. Тобто, якщо вчителі під час зустрічей, таких от саме вебінарів, на дещо акцентують увагу, що от треба те покращити, те змінити і так далі, автори дуже з повагою ставляться до таких зауважень і намагаються у наступної версії підручника це все врахувати. Ну, взагалі-то все врахувати неможливо, але ми намагаємося дійсно критично ставитися до нашої діяльності. Чи не варто відмічати завдання, що зустрічаються в ЗНО? Ну, розумієте, в чому справа. По-перше, наш підручник містить таку досить гнучку систему навігації. Тобто, для чого пристосовані завдання, наприклад, для 8 класу це буде ще більш гнучка система для групової роботи, для парної роботи, для роботи вдома, реферати і так далі. І переобтяжувати це не хотілося нам окремими значками. По-друге, найбільш головні факти і найбільш такі типові задачі, вони і так є розібраними як зразок на таких клітиночках, і тому ми на них і так звернули увагу. Ну, а щодо ЗНО, то ви знаєте, що кожного року там щось змінюється, чи є завдання тільки
закритої форми тестування, чи з відкритої, і так далі, і так далі. Тому кожен рік пристосовувати під новий варіант ЗНО, ну, на наш погляд, не дуже доречно. Значить, далі, що робити з підручниками нових 50%? Так, це дійсно проблема, але вона зараз вирішується. Значить, по-перше, перший наклад, який був, це перші 50%, і держава за них розрахувалася, він десь у першому навчальному семестрі вже надійшов до шкіл. Що до другого накладу, то якраз зараз держава і саме місцеві органи самоврядування ще шукають якраз додаткові кошти. Держава, наскільки я знаю, вже перерахувала свою частину коштів, тепер справа за місцевими бюджетами. Як тільки вони перерахують ці кошти, то звісно, що підручники буде надруковано і відправлено до шкіл. Тобто це дійсно є таке нагальне питання, але справа тут не у авторах і не у видавництві, а значить, дещо у іншому. Які пропонуються роздаткові матеріали і план занять? Значить, якщо мова йде про, наприклад, новий підручник 8 класу, то плануються такі цікаві роздаткові матеріали, якими можна оздобити кімнату, ну, чи то класну, чи кабінет математики. Але як саме воно буде виглядати, це буде такий невеличкий сюрприз для тих, хто, значить, зацікавиться нашими підручниками. Щодо плану занять, то якщо це стосується теми площі, тут я дещо розповів, якщо ні, то, ну, таке дуже широко поставлене питання. Як на уроці не втратити жодного учня, враховуючи різні рівні сприйняття інформації та бажання вчитись? Ну, на це я вже дещо відповів, бо в нашому підручнику, по-перше, матеріал викладено двома рівнями, дещо більш наочно, а такі більш складні речі віднесені до додатків, наприклад. А щодо завдань, то там є завдання дуже різного рівня складності. Тому це, знаєте, як маленька дитина, які купили батьки тортика. Якщо вона тільки так злизне частину крему, так і все. Ну, може, вона щось про тортик вже знає і таким чином хоч якось вже відрізняє тортик від інших об'єктів. Але є дитина, яка може дочекатися, коли батьки розріжуть цей тортик на частини, і вона тоді почастує не тільки крем, але й тортик із середини. І вона вже дещо, звісно, більше про цей тортик буде знати, чи він їй до вподоби, чи ні. Ну і може буде така дитинка, яка потім скаже, а що, якщо це в тортику змінити, а цього додати, а цього убавити, тобто він її зацікавить, цей тортик. Ну, так само і з темами з геометрії, і взагалі з будь-якого шкільного предмету. Звісно, що для всіх ми не зможемо зробити один самий урок на 30, наприклад, учнів однаково цікавим. Але наша з вами, колеги, дійсно задача, щоб цих учнів взагалі-то не втратити, хоч якось зацікавити всіх, але матеріал, звісно, повинна давати диференційовано. Тобто для обдарованих учнів одне, а для учнів, які прийшли на геометрію, як на таку, знаєте, частину загальнолюдської культури, то хоча б окремими такими образами, окремими малюнками якось зацікавити, тобто щоб вони не пугалися цих медіан, площ, формул і таке інше. Тобто тут вже індивідуальний підхід потрібно застосовувати. Які типові помилки допускають учні? Ну, це теж таке дуже широко поставлене питання. Якщо до площ, то одну з таких помилок я вже казав. Наприклад, коли взяти задачу про трапецію і дві діагоналі в ній, то діти вважають, значить, що два трикутнички мають рівні площі там відповідно, якщо трапеція є рівнобедреною, бо тоді ці трикутнички взагалі-то є рівними. Але навіть і не у рівнобічній трапеції ці трикутники не є рівними, але є рівновеликими. От тут діти часто плутають слова рівні трикутники, тобто ті, що суміщаються накладанням, і слова рівновеликі трикутники, тобто ті, що мають рівні площі. Ну, ось, наприклад, такі помилки. Це я відповів коротенько на ті запитання, що були задані вами до початку вебінару. Але із задоволенням відповім і на ті питання, що з'явилися під час моєї доповіді.
А у нас перше питання. Чи достатньо у підручнику завдань для формування елементарних навичок? Ну, розумієте, це теж залежить від того, у якого учня ми їх формуємо. Бо учень вже, якщо мова йде про восьмикласника, він вже чомусь мав навчитися у 5, 6, 7 класі. Але ще раз наголошую, у нас є достатня кількість графічних вправ, усних вправ, вправ груп А, групи А, і цього, ну, на мій погляд, достатньо. Але для тих, кому недостатньо, в нас є ж і методичний комплект, тобто збірник самостійних робіт, які містять самостійні роботи на готових кресленнях, їх там доволі багато, і теоретичні самостійні роботи, і тести, і контрольні, і багато іншого ще матеріалу. Також є матеріали для інтерактивного навчання на сайті Ранка. Тобто, якщо казати тільки про підручник, ну, звісно, ми намагалися багато туди помістити, але, розумієте, об'єм підручника не все дозволяє помістити. Але якщо казати про дидактичний комплект методичний, то, на мій погляд, там дуже багато завдань різного рівня складності і такого початкового, зокрема. Як ви відноситесь до розв'язування задач методом перегину паперу? Розумієте, я відношусь, якраз от я вам казав про таке, про тортик. І може це перегин паперу, це як, знаєте, щоб зацікавити учнів, по-перше, щоб вони дійсно побачили, що всі ці геометричні побудови, як до них можна дійсно догадатися. Наприклад, з перегину паперу, та ж саме точка перетину медіан є центром ваги і таке інше. Але, на мій погляд, тут потрібно, ну, в ідеалі, так, на уроках, щоб учні розрізняли, як ви прийшли до того, тобто за допомогою паперу, чи комп'ютерного моделювання, чи будь-яким іншим чином. І більш ґрунтовне, строге, повне доведення, щоб вони розуміли, що це не тотожні речі. Здогадатися до істини і вміти пояснити цю істину. Якщо учні це будуть, ну, до речі, зрозуміють це, на мій погляд, буде дуже гарно. Олександре, чи є комп'ютерна програма для виконання таких задач з використанням ІКТ або онлайн? Є такі програми різні. Ну, щодо мене, то я, наприклад, користуюся програмою, яка розроблена і втілюється у намагання Харківського державного педагогічного університету імені Сковороди. Вона називається DG – динамічна геометрія. А є така більш поширена програма, наприклад, мої учні більш молодші, ніж я, звісно, вони її використовують, бо вона легко скачується і є безкоштовною. Це програма GeoGebra. Вона, значить, є з інтерфейсом різними мовами, українською, російською, англійською і так далі. І там багато таких речей можна зробити. Тому ми, наприклад, зауважуємо, що те, що ми у підручнику називаємо графічними вправами, то в залежності від ситуації їх можна дійсно виконувати класичним методом, взяти лінійку, взяти шмат паперу, а можна дійсно використовувати і комп'ютери, тобто яким дітям як вже більш до смаку. А можна порівнювати, хто більш впорається з лінійкою краще, чи той учень, який буде це робити на комп'ютері. Комп'ютер обчислює все, звісно, що швидше, але що саме потрібно зробити на комп'ютері, щоб він це намалював, можна порівняти, співставити. Чи є у підручнику перевірочні чи домашні самостійні роботи? Так, у підручнику є ось що. Наприкінці кожного розділу, якщо розділ великий, то і двічі, є роботи для самоперевірки перед контрольною роботою. Тобто це низка там задач, які, як і звичайна контрольна робота, містять початковий рівень, середній рівень, достатній рівень і високий рівень. Тобто учень може перевірити, чи самостійно, чи якщо вчитель задасть свій рівень напередодні контрольної роботи. Окрім того, у підручнику є посилання на сайт видавництва «Ранок», і там можна інтерактивне тестування пройти. Тобто самі тести у підручнику не вміщені, але їх дуже легко до них дістатися, якщо у вас є інтернет. Все, тестування є безкоштовним. Також я казав, що не у підручника, але у методичному комплекті є збірник самостійних та контрольних робот, і там дуже багато різних форм роботи представлено.
Дякую вам ще раз за увагу, шановні учасники вебінару. Сподіваюся, що моя розповідь була для вас корисною та цікавою.